розщедрились. Загроза епідемії коронавірусу в країні нарешті змусила ірпінську владу звернути увагу на фінансування медицини. Це питання стало основним на засіданні виконавчого комітету та сесії Ірпінської міської ради у четвер, 2 квітня. Там постановили, додатково на медицину виділять 3,5 мільйони гривень. Чи багато це в рамках місцевого бюджету, звідки візьмуть гроші і на що витратять, розповість Марія Марчук. Ремонт інфекційного відділення Ірпінської лікарні – головне питання на засіданні виконкому і позачергової сесії Ірпінської ради. Після оголошення пандемії коронавірусу місцеві очільники згадали про медицину і виділили на оновлення підрозділу 500 000 гривень. Проте для відділення, яке ірпінська влада не фінансувала роками, це крапля в морі. Відтак гроші виділяють додатково. Мільйон виділяється на придбання медичного обладнання, це кисневий генератор, для оснащення інфекційного відділення в місті Бучике на вулиці Польовій, 19 розташоване. Придбання медичного обладнання для оснащення інфекційного відділення 161 тисяча. Це інфекційне відділення зможе прийняти 50 пацієнтів із Ірпеня, Бучі, Гостомеля, Ворзеля та Коцюбинського. Ремонт планують завершити наступного тижня. Не буде ніякого такого пишного відкриття, зараз не той час, але наші медики зможуть вже запустити все в роботу. Лікарям обіцяють доплату до заробітної платні у квітні та травні. Заробітну плату тим конкретно лікарям, які працюють з пацієнтами з підозрою на коронавірус. Також медичних працівників пообіцяли забезпечити масками та іншими засобами захисту. Всього на медицину додатково витратять 3,5 мільйони гривень. На відміну від благоустрою, таких коштів на медицину в бюджет не закладали. Тепер його мусять перерозподіляти. Гроші зняли з будівництва інфраструктурних об'єктів. Почали, думали, розвивати нашу набережну, дороги деякі, тротуари. Сьогоднішній день інфраструктура трошки виходить на другий план. Нагадаємо, будівництво набережної міському бюджету обходиться в 70 мільйонів гривень. За ці гроші можна було б збудувати ще одну повноцінну лікарню. І це в 20 разів більше, ніж додатково виділили на медицину під час епідемії. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».